Дякую. Юрій Дерев'янко, політична партія «Воля». Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги, я пропоную, щоб ми у вівторок зробили не годину децентралізації, тому що там скільки три законопроекти децентралізаційних є, а додали до цих законопроектів ті, які вже прийшли комітети, а саме 4355, це стосовно землі поза межами населених пунктів ОТГ, 4676, це стосовно змін меж районів, щоб могли громади об'єднуватися, 4742, стосовно статус старост, 4386, стосовно коштів, які адміністративні податки, адміністративні збори в місцеві бюджети спрямовують, щоб це було півдня децентралізації, а не одна година. І друге, шановні колеги, я підтримую колег, які говорили про закон про зміну до закону про очищення влади 2695 і 2695-1. Два роки минуло, коли цей закон ухвалений, велика частина закону працює, інша саботується і не працює. Нам потрібно виконати вимоги і Венеціанської комісії і внести зміни в цей закон і зробити так, щоб він був незворотній і щоб цей процес люстрації.